Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на family.ua або за номером на екрані. Найближчі кілька днів на Хмельниччині очікується помірна погода без опадів. Натомість на вихідних, ймовірно, засніжить. Зокрема, у вівторок буде ясно, а в середу небо захмариться. Стопче термометра протягом 28 лютого, 1 березня вночі буде на рівні -4, -6. День – +1, +5. У четвер, 2 березня, протягом усього дня погода залишатиметься похмурою, але обійдеться без опадів. Вночі температура триматиметься на позначках -2, -4. В день від 3 до 5 градусів тепла. У п'ятницю, 3 березня, вранці небо буде ясним, потім його затягне хмарами. Вночі прогнозують 0, -2, в день +2, +4. У суботу, 4 березня, в день очікується дрібний сніг, який ближче до вечора може посилитися. Нічна температура повітря складатиме 0, -1, денна +1, +2. У неділю, 5 березня, до полудня опадів не прогнозують, а по обіді можливий дрібний сніг. До вечора опади стихнуть. Протягом доби температура повітря триматиметься на позначках 0, -2.